Хочу передати це відео пану Гундяєву, злочинцю. Це за вашим благословінням в Україні оце роблять з храмами, з церквами, з Божим домом, де люди молилися Господу. В цьому селищі не залишилося жодної людини, бо всі цивільні об'єкти зруйновані тими злочинцями, які ви благословили на вбивство українців. І саме тому я твердо переконаний, в цій вашій клітці мають бути в усьому світі запроваджені санкції, і ви маєте нести відповідальність перед тим, як ви понесете її перед Богом, щоб і на землі вас чекав суд.